Литва обіцяє кожному мешканцеві 1000 євро за відмову від старого авто. Заяву про це зробив міністр навколишнього середовища Кястутіс Мажейка. За його словами, виплати стартують одразу, як затвердять план скорочення забруднюючих викидів. На думку урядовця, сума досить мотивуюча для громадян. На цю ініціативу в Кабміні вже передбачили 30 мільйонів євро. Окрім того, не лише одноразову суму отримують екологічно свідомі литовці, їм держава виділить ще й пільги на громадський транспорт.